На календарі субота, 16 квітня, ви дивитесь оперативний випуск новин на телеканалі СК1. Вже 52-й день наша держава героїчно дає відсіч російському агресору. Ми живемо в умовах воєнного стану. Вже 52-й день наші захисники героїчно б'ють ворога. Вже 52-й день нашої української незламності. А зараз перейдемо до головних подій станом на цю годину. Його родиною була уся Україна, а братами стали військовослужбовці 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Віктор Горошишин був сиротою і помер, захищаючи кожного з нас під Харковом. Життя 30-річного героя обірвалося від пострілу ворожого танку. Та завдяки таким, як він, ми маємо можливість продовжувати жити. Ніколи не забудемо та не пробачимо цю втрату ворогу. Президент України, Верховного Головнокомандуюча Збройних Сил України. Прошу прийняти цей прапор як символ держави, якому вірно і до кінця служив Віктор Васильович. Віктор Васильович був зірцевим побратимом. Міг надати корисні поради. Він загинув героїчно в бою від прильоту осколочного з танку. Коцяпські свінособаки, ми помстимося за нього так, як мстився вам кожен українець на протязі цієї визвольної війни з вами. І кожен день, який ви зараз чекаєте, збираєте свої срані війська, ми готуємося мститись вам. Ні, він не сирота. Він наш. Тому що він наш захисник, він наша дитина. 30 років він не мав нікого і нічого з собою поруч, але він захищав кожного з нас. І так склалося, мабуть, долею, що за попередньою інформацією ми довідалися, що він є уродженцем Донецької області, що він народився десь там на сході в Донецькій області і загинув, захищаючи Харківську область. Ніколи не забудемо про його подвиг. Його слава буде жити вічно в наших серцях і в нашій історії. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава! На Житомирщині поліцейські знову виявили уламки від ворожої ракети, помітили останки у полі поблизу одного із сіл Старосілецької громади. Зокрема, правоохоронці повідомляють, за минулу добу відреагували на майже 1000 повідомлень від громадян і припинили 340 адміністративних правопорушень. Також перевірили 76 осіб та зареєстрували 10 ДТП, у двох з яких травмувалося двоє людей. Учора до поліції надійшли й повідомлення про безвісне зникнення 5 осіб. Нині оперативники карного розшуку встановлюють обставини та перевіряються місця їх можливого перебування. У Коростені СБУ затримала двох колаборантів. Слідство встановило, один з них – колишній працівник Кабінету міністрів України, звільнений за хуліганство. Нині студент-заочник одного із університетів у Санкт-Петербурзі. Будучи активним дописником пропагандистських телеграм-каналів, він постійно підтримував повномасштабне вторгнення ворога на нашу територію та із вдячністю захоплювався військовими злочинами рашистів, поширюючи дезінформацію про ситуацію на фронтах. Крім того, він закликав окупантів
окупантів запровадити тимчасовий уряд і навести жорсткі порядки в Україні, звинувачуючи військових ЗСУ нібито у геноциді власного народу. Ще один затриманий коростенець, колишній військовослужбовець, у соціальних месенджерах поширював контент у підтримку війни та, головне, повністю схвалював зміни кордонів нашої держави. У своїх дописах він відстоював необхідність та неминучість поглинання України братнім народом задля створення триєдної слов'янської держави у складі Росії, Білорусі та України. Проїзд трасою Київ-Житомир планують відновити на початку наступного тижня. Про це повідомив міністр інфраструктури Олександр Кубраков. Він зазначає, дорога вже майже повністю очищена від залишків боєприпасів, спалених автомобілів і всього іншого, що лишилося від рашистів. Міністр додав, що очистка проходить і на трасі Київ-Чернігів. Там наразі очищено 30 кілометрів дороги. Для завершення робіт потрібно ще щонайменше тиждень-два. Окупанти обстріляли столицю, про це повідомив мер Києва Віталій Кличко у своєму телеграм-каналі. Вибухи сталися у Дарницькому районі. Нині на місці трагедії працюють спеціалісти. Інформація про постраждалих і ступінь руйнувань встановлюється. Наразі відомо про одного загиблого. І ще одна неспокійна ніч на Луганщині. Окупанти продовжують бомбити мирне населення та житлову інфраструктуру. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Російська армія відкривала вогонь по Сєвєродонецьку, Лисичанську та Кремінній. Рашисти перебили газопроводи. Одна людина загинула. Ще троє отримали поранення. Новий приліт на Полтавщині. Ворожий снаряд влучив в село, що розташоване на околиці міста. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Окупанти зруйнували господарську інфраструктуру. Одна людина загинула, ще одна поранена і госпіталізована. Десантно-штурмові війська продовжують успішно знищувати російську бронетехніку. На одному з напрямків – мобільним розрахунком протитанкового ракетного комплексу «Стугна-П» наша славетна 95-ка успішно знищила чергову одиницю ворожого металобрухту. На відео видно, як палає бойова машина противника та детонує її боєкомплект. Слава ДШВ! Воїни 95-ки подякували у прямому ефірі колегам, які зробили усе, аби крейсер «Москва» пішов на заданим йому напрямком. Бійці кажуть, така перемога неабияк підіймає дух кожному військовому. Ну, ми абсолютно переконані, що їм в принципі нічого не вдасться. Нас тішать новини з інших фронтів. І ми вдячні нашим побратимам із півдня. І особливо з тим, хто так влучно вчора пустив на дно флагман російського флоту. Безумовно, всі ці новини надзвичайно обнадіюють, надихають, піднімають бойовий дух. І повірте, кожен воїн Збройних сил України, кожен воїн 95-ї десантно-штурмової бригади готовий битися до кінця. Ми знаємо, за що ми б'ємося, за нашими плечима, наші сім'ї, наші діти, наша земля. Вони б'ються за свого скаженілого диктатора, тому ми обов'язково переможемо. Все буде Україна. У четвер до наших бійців на передову поїхав перший гуманітарний вантаж, який збирали їхні рідні та прості житомиряни. І ось сьогодні воїни 95-ки отримали свої посилки. І нагадаю, наступний збір передач розпочнеться у вівторок з 9 ранку і до четверга 6 вечора. Утім, викладачі готові і затриматися, якщо люди будуть йти пізніше. Посилочки отримали, виружаємося. Привіт, Житомир! Всім дякую! Всім дякую! Радувати нас знищеною технікою окупантів продовжує і артилерія. Результати роботи наших військових далі. Україна зажила ті сильної рани, хоч крові втекло Дніпро. Знаю, мене вдома світле час настане, бо переможу все добро. Переможу все добро. Переможу все добро. We'll be right back.
В Енергодарі окупанти перефарбували стелу з назвою міста у свій нікчемний триколор. Але це не змінить ситуацію. Місцеві не радіють руському міру і при першій же можливості повернуть рідному місту законні синьо-жовті кольори. Бо ж Енергодар – це Україна. Окупанти блокують евакуацію на Луганщині. Вони не випускають людей, які хочуть виїхати з-під контрольної частини Рубіжного. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, зранку вдалося евакуювати лише 25 жителів області. Це мешканці південної частини Рубіжного, а також Креміної. Нині вони перебувають у безпеці. З 28 лютого по 15 квітня на міському цвинтарі Херсона з'явилося не менше 824 нових могил, повідомляє лондонська правозахисна організація Центру інформаційної стійкості. За даними нещодавніх супутникових знімків, в окупованому місті копають ряди могил. Вони змогли зруйнувати літак, але не нашу мрію. Легендарний Ан-225 відбудують знову. Про це повідомили у прес-службі державного підприємства «Антонов». До відновлення літака залучать провідні компанії світу. Нова мрія має відповідати сучасним та перспективним нормам льотної придатності, а також бути обладнаною відповідно до переліку завдань, які вона буде виконувати, зазначають у прес-службі. Оскільки обійдеться будівництво, буде визначати спеціальна комісія, що створюється під егідою ДК «Укроборонпром». Джерела фінансування також визначатимуться державою. Ті кошти, які вже надійшли до фонду, будуть використані винятково для реалізації проєкту з відбудови мрії із прозорим звітуванням за кожну витрачену гривню чи долар. Водночас про те, коли злетить у небо легендарний український літак, говорити поки не беруться. На в'їзді до Києва фіксують кілометрові затори. Столична влада повідомляє, до міста повертається приблизно 50 тисяч громадян. Хоча людей і просили не поспішати, оскільки зберігається загроза ракетного обстрілу. Було підкріплення. В Україну приїхали професійні рятувальники з Австралії, Німеччини, США та Польщі. Вони допомагатимуть українським колегам розбирати завали та рятувати людей. Роботи вже розпочали в населеному пункті Бородянка, що на Київщині. Слава Україні! Героям слава! Для перемоги нам потрібні нові літаки. З такими словами пілот із позивним «Джуз» звернувся до влади тих, хто нам допомагає. Росіяни мають перевагу у літальних апаратах, вони новіші. Утім, наші захисники попри це все одно нищать ворога, але хочуть робити це ще ефективніше. Росіяни мають значну чисельну перевагу, а також перевагу в технологіях. Їхні літаки набагато новіші, їхні радари набагато потужніші, їхні ракети летять, на жаль, набагато далі. Буде дуже корисним отримати поповнення також радянські літаки замість тих, що ми, на жаль, втратили. Але саме для переваги в повітрі, саме для перемоги нам потрібні нові. Німеччина не має наміру обмежувати чисельність біженців з України. Вони готові прийняти кожного охочого. Про це повідомляє міністр транспорту та цифрової інфраструктури Фолькер Вісінг. За його словами, станом на сьогодні до Німеччини приїжджають приблизно 2,5 тисяч українських біженців на день. Він наголосив, що їхня країна готова прийняти і більше, і кожен громадянин України тут знайде собі прихисток. Вони це гарантують.
Дитячі образи або щось у ролі «сам такий». Білорусь вводить заборону на в'їзд до своєї країни автомобілям, зареєстрованим в ЄС. Вона почала діяти вже сьогодні опівночі. Військово-морська адміністрація Румунії заборонила кораблям під російським прапором заходити у свої порти. Виняток зроблять лише для суден, які потребують допомоги, шукають місце притулку або ж потрібна аварійна зупинка. Заборона почне діяти 17 квітня. Ще одному соромно бути росіянином. Павло Дуров попросив видання Forbes не називати його російським мільярдером. Його представник зазначив, що Павло поїхав з РФ багато років тому і не збирається повертатися на батьківщину. Гасло «Слава Україні» викликає у росіян психоз. Однак тепер їм доведеться це не тільки чути, але й бачити. На пішохідній доріжці навпроти посольства Росії у Польщі з'явився великий жовто-блакитний напис «Слава Україні». Фото виклала у своєму Фейсбук культурна інституція мерії Варшави. Вона й стала організатором демонстрації. Напис відкрили на 50-й день з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Таким чином прагнули виразити свій осуд війни. На додачу, тротуар навпроти посольства перетворили на вуличну галерею «Вільна Україна», де можна бачити твори, що закликають до припинення російської агресії та показують страждання жертв конфлікту. Одна з інсталяцій – численні м'які іграшки, які можуть символізувати постраждалих дітей. Французький актор П'єр Рішар записав звернення до Путіна. Він заявив, що вторгнення РФ перетворилося на масові вбивства і варварство. Також Рішар сказав, що постійно переглядає фото з України, його переповнюють емоції. Він зазначив, що захоплюється сміливістю українців. Monsieur le Président, je connais bien la Russie, je connais bien son peuple que j'aime. Je connais bien l'Ukraine, je connais aussi son peuple que j'aime aussi. Alors je suis déchiré de voir que l'armée russe envahit l'Ukraine, et envahir, le mot est faible, c'est un envahissement qui confine au massacre, je dirais même à la barbarie. À ce point, je crois qu'aucune raison ne justifie de tuer des femmes, des enfants, des civils. C'est absolument abominable. Alors, je suis tous les soirs, je regarde des images avec énormément d'émotion. Plus même. Alors je voulais dire, monsieur le ministre, que je pense beaucoup à vous, à votre peuple, à votre président. Je salue leur courage, leur résistance, leur capacité de résistance, leur détermination. Je les salue, je les admire. Voilà, je voulais vous dire ça. Et puis je garde l'espoir que tout ça s'arrête le plus vite possible pour que cessent enfin ces abominations. Voilà. Розробники відомої гри «Сталкер» зібрали 800 тисяч доларів. Зробили це лише за тиждень на благодійному розпродажі своїх ігор. Усі виручені кошти після вирахування податків розробники передадуть до фонду «Повернись живим». У такий спосіб вони прагнуть допомогти нашим мужнім захисникам. У своїй заяві власники повідомили, що завдяки цьому розпродажу стало більше козаків на Січі, сталкерів у зоні, а український народ має нових друзів, готових прийти йому на допомогу. Ми надалі будемо інформувати вас про події в Україні та області, а більше оперативної інформації шукайте на офіційній телеграм-сторінці СК1 «Новини Житомирщини». Зокрема, прямо зараз ви можете відсканувати QR-код, який розміщений у правому верхньому кутку екрану. А я бажаю вам спокійних вихідних, бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні! 16 квітня о 18:00 телеканал СК1 транслюватиме у прямому ефірі пасхальну літургію, яка проводитиметься у храмі Святої Софії. Нова сцена. Нові імпровізації. Жадані репетиції. Щирі емоції, запалюючі ритми, улюблені вистави. Ми знову разом.
театр відновлює свою роботу. Вже скоро.